захисники громадської акції «Ніхто не забутий, ніхто не покараний», звертаємося до президента України, українського уряду, Верховної Ради України з наступними вимогами. Перше. Негайно радикальне очищення судової системи від корумпованих прислужників старого режиму, які продовжують відпускати злочинців, дають їм можливість уникнути відповідальності. По-друге, розгортання не просто часткової мобілізації військовозобов'язаних, а справжньої системи мобілізації, системної мобілізації всіх внутрішніх ресурсів країни для повноцінного очищення оснащення українського війська, починаючи зі статків олігархів, які ведуть бізнес з країною-агресором. По-третє, почати боротьбу з корупцією із себе, запровадивши порядок і негайно звільнення від займаних посад або позбавлення депутатських повноважень осіб, стосовно яких встановлено факти корупції. Вважаємо, що такі кроки дають можливість відновити справедливість, покаравши всіх винних у злочинах проти Майдану, суверенітету, територіальної цінності України, відновити керованість країною, відновити довіру українців до своєї держави, розпочати зміни до кращого. Слава Героям Небесної Сотні! Слава Україні! Героям слава!